Ну, а ми продовжуємо наш етер в нашій студії Олег Саакян, політолог. Ми вітаємо вас. Добре. Якраз так продовжимо і темою коронавірусу, і локдауну. Так, по перше, тому що таке вимучене вже було це рішення. Ми так всі його чекали, коли вже, коли, коли, коли. І ніби то говорить про те, що він буде з 8 там по 24 число. Але тим не менш, кажуть про те, що якщо підситуація буде погіршуватися, то можливо будуть і раніше. Як ви думаєте, все таки те рішення, яке було ухвалене, це вирішення було спиралось більше на громад. Дьяську думку чи на поради експертних людей епідемологів? Я думаю, що перш за все на епідеміологічні поради, але зважували на спільну думку, тому що дати було обрано знаєте, тоді, коли найлегше його ввести. Тобто, коли вже всі відсвяткували, і після того лише коли так чи інакше це виклик чи менше обурення, тим паче, що перші дати озвучувалися, наприклад, з самого початку січня або у грудні, так. і тоді виникло одразу декілька тез. Одразу було видно, як політичні опоненти почали використовувати тезу, що ага, значить, перше різдво нас посадять на карантин. а от друге різдво, яке переважна частина суспільства, святкує на нього, значить, нас буде карантин, і не відсвяткують. Це все проїзки проти православних і тих, хто святкує друге різдво. Потім почали говорити про те, що ні, мабуть, от зараз хочуть. А не закривати для того, щоб 95-й квартал відіграв свої свій турне, оскільки там по датах чітко співпадає. А от саме через це на січень. Хоча направду судячи з усього зробили висновок, і вирішили, що і перший, і другий різдво дадуть відсвяткувати, свята пройдуть, а потім підуть на карантин. І це одне задоволення. І епідеміологічно, я думаю, що це не дуже правильне рішення, тому що все-таки ми фактично в період, коли якраз найбільше буде захворюваність і найбільше будуть вбудовувати соціальні ланцюжки, коли хвороба легше передається. Ми її пускаємо спокійно собі передаватися, а потім ми йдемо на карантин, коли в нас вже, скоріш за все, медична система буде, якщо не на піку, то цілком рідно, що навіть колапсувати. А карантин для чого потрібен? Для того, щоб на менших цифрах, якомога менших, збити хвилю передачі хвороби, щоб подвоєння цифри захворівших була не на десятки тисяч, наприклад. Сьогодні 10 тисяч, а через 5 днів 20 тисяч. А що було, наприклад, тисяча, а через 5 днів 2 тисячі. Mm -hmm. І тоді різниця в абсолютних цифрах вона в рази більша. Карантин вчасний весною нас врятував від реального колапсу медичної системи влітку. І ми з вами чудово могли гуляти по вулицях. І навіть частина суспільства подумала, що вже е, немає коронавірусу. Влада розслабилася, і цей період не використала для того, щоб підготуватися. Тому ми сьогодні і говоримо про те, що нам потрібен карантин, локдаун. А не якісь більш розумні і більш виважені рішення? Ну от власне про більш розумні і виважені рішення Карантин у нас продовжили до 31 грудня. Це так точно 2020 року. Якщо говорити про карантин вихідного дня, таке нововведення, на якому наголосив Дмитро Шмагаль, що це саме український продукт. І, от, власне, хочеться запитати, тому що таке різне ставлення до карантину вихідного дня, і є відомості про те, що нібито завдяки карантину вихідного дня статистика інфікованих і статистика поширення коронавірусу ніби трошечки знизилася, але й одночас кажуть, що якби якихось суттєвих. Змін не зазнали, тому карантин вихідного дня, якби і відмінено. Дивіться, я не епідемолог, тому я не можу сказати, наскільки вплинуло. Але все ж таки, знаєте, є такий жарт серед політологів, коли йдуть поступати в університет. Викладачі на першому ж курсі кажуть: якщо ви думали, що математика тут не потрібна, то ви дуже сильно помилилися. помилили. Теж це говорили, тому що я теж чулись на політолога. Бо, я. О, так бачите, ми з вами всі колеги. А тоді знаєте, що все-таки вивчається психологія, вивчається статистична математика, і відповідно соціологія статистична, і можемо прораховувати певні закономірності і динаміку. Так, от, якщо подивитися на цифри, то стає з. Міло, що, наприклад, попри те, що дійсно падає рівень захворюваності і підвищується рівень тих, хто одужав, але рівень смертності не зменшується. Тобто, якщо говорити про вплив карантину вихідного дня, то скоріш за все він не вплинув, а щось інше вплинув. А що Можемо подивитися, впала кількість тестів, які робляться, і пропорційно до цього в нас впала кількість і тих, хто захворів, і зросли ті, хто одужали. Відповідно, скоріш за все криється відповідь трішки в іншому. Якщо говорити про економічні результати, дійсно середня температура по палаті не вплинула особливо на економічний стан. Але, вибачте, в карантин вихідного дня заводи або в них був вихідний і вони не працювали в виробництво, або вони працювали собі. На них це не спосюджувалось. А от для певної крамниці, для мікробізнесу, Вихідні дні це найбільша виручка, і вони так. постраждали найбільше. Тобто, якщо розбити секторально, я думаю, що там от вилізуть дійсно проблеми, які дав цей карантин вихідного дня. З приводу ноу-хау, тут знову ж таки є непослідовність в комунікаціях. Тому що з одного боку пан Шмигаль спочатку і пан Степанов казали про те, що дивилися досвід Туреччини, дивилися досвід Ізраїлю з карантинами вихідного дня, хоча вони там мали інші характеристики для того, щоб виробити цю модель. І тому, в принципі, казали про те, що це досвід світовий. А тепер говорять про те, що це українське ноу-хау. Я думаю, що звісно певні позитиви цей карантин вихідного дня з точки зору і під загроз дав, тому що все ж таки це два дні, які випадали з активної комунікації людей. Ми бачили по вулицях, я думаю, з вами що людей дійсно стало менше. Але чи, було, чи це достатньо, і чи це співмірно з тими негативами, які отримало суспільство? Тому що дуже часто забувають, що карантинні обмеження створюють ще і соціальні наслідки. Вони змінюють практики, соціальної поведінки культури, і це буде мати довгограючі результати. Тому з карантину взагалі з цього з цього року і з наступного, я думаю, людство вийде трішки інакшим. Людство отримує серйозну травму. І так само, як свого часу, Іспанка в Європі нанесла свою травму на багато десятиліть вперед. Так і коронавірус створить абсолютно інакшу соціальну і культурну реальність. Санітарну піденолічну реальність вона буде мати вплив і електоральний, і тому цілком вірогідно, що ми тільки на початку доволі серйозних титанічних соціальних змін. Ну, окрім е, локдауну, ще у нас є час попрацювати для народних обранців, в тому числі якраз на наступному тижні, мають ухвалювати бюджет, принаймні про це обіцялося, е, і також казали про те, що будуть е, певні, можливо, кадрові рішення е, мають там призначити вже офіційно не обов'язки так міністра е, освіти. А що до Авакова вже все у нас міністр внутрішніх справ вже так і є, недоторканний? Ну а хто ж його посадять? Тут же пам'ять ну, направду, а пан Аваков це просто хрестоматійний приклад, як можна а, ефективно використовувати делегований політичний ресурс, так званий. Тобто, коли в тебе не власний твій ресурс, медіа, гроші, політична партія, mm -hmm. і так далі. А коли ти використовуєш ресурс крісла. Аваков його вміє використовувати найкраще з усіх, більш того, це один з небагатьох системних політиків в Україні. тобто людина, яка мислить стратегіями, і тому він для себе вибудував сьогодні конструкцію, коли він однаково не заважає багатьом політичним суб'єктам, і в той самий момент він потрібен для того, щоб балансувати їх інтереси. Тому тут навіть не бажання Зеленського зняти чи не зняти, поки не змінуться конструкції влади для Авакова. Там є зарезервоване місце для його ролі, і туди можна буде призначити тільки нового Авакова. А оскільки нового Авакова немає. То старий, поки що зберігає за собою цю можливість. Я думаю, час це не зміниться. Ви сказали про те, вірніше, сказали про те, що коронавірус залишить відбитки на багатьох сферах суспільного життя, і от маємо вже мали вірніше що спостерігати на місцевих виборах 20-го року восени, коли було дуже дуже видно, що провладна партія втратила. Рейтинги втратила можна, якщо можна так сказати, свої позиції. Не виправдала, не виправдала так. Чи зіграв у цьому роль коронавірус, карантин і економічна ситуація при ситуація взагалі, яка утворилася завдяки пандемії коронавірусу в світі і Україні? Ну на диво, я б зараз би не сказав, що вони зіграли критичну роль, оскільки економічні наслідки коронавірусу люди ще не встигли відчути в тій масі для того, щоб це серйозно вплинуло на електоральну ситуацію. Страхи більше інформація і такі комунікації, які провадилися топ спікерами на телебаченні, це відчули. Якщо говорити про епідеміологічні загрози, це відбувалося на хвилі після літа, коли знову ж таки і влада розслабилась, і суспільство розслабилось, і пам'ятаємо браварні заяви влади стосовно того, що ми там майстри спорту чи кандидати в майстри спорту по боротьбі з коронавірусом. І це могло навіть зіграти трішки в плюс. Інша справа, що це знизило явку. А отут цікавинка, що це вплинуло і на результати правлячої політичної сили. Чому? Тому що в них найменш згуртований виборець, немає партійної структури розгалуженої. І тут змогли зіграти і виграти ті політичні сили, які мають партійні машини. І це було змагання партійних машин. Той, хто міг взяти свого виборця, довести його до дільниці, щоб він скинув бюлетень в скриньку. І навіть якщо у вас невелика кількість, але він згуртований виборць, і ви можете його довести, то ви можете продемонструвати результати, як Попов, наприклад, в Києві. Або як в інших містах ми можемо побачити, з'явилися ті люди, кого навіть не очікували, що вони на електоральній мапі можуть зіграти свою вагу. Але за загально низької явки. А... Витома вага цього виборця, вона зросла у відсотках. А для політичної партії Зеленського виявилися ці вибори і непрограшними, і невиграшними. Тому що для того, щоб виграти або програти, потрібно мати ціле покладання. Потрібно розуміти, на що ти йдеш. Ти можеш взяти більшість, можеш взяти меншість, можеш взяти достатню кількість депутатів для чогось: взяти, сісти на потоки, захопити політичний ресурс максимально, впровадити певну реформу, певні зміни. Яке ціле покладання. Якщо його нема, то для корабля, в якого немає курсу, немає попутного вітру. І тоді фактично виходив Арахамія і казав, що та нам, знаєте, виграти взагалі було б не було б погано, тому що тоді всіх собак повісять на нас всю відповідальність. А з іншого боку, є партійні активи, які хочуть іти вигравати, вони йдуть на вибори ну явно для того, щоб програти. І тут виявився певний лаг і конфлікт в розумінні того, для чого вибори. І тоді фактично дійсно взяли перше місце серед партії, друге місце взяла батьківщина. Там Порошенко на четверте, на п'яте місце відкотився. Тобто, фактично, ситуація, ніби для слуг народу, доволі непогана. Перше місце по кількості депутатів, але з іншого боку, скористатися тим тепер не можуть максимально ефективно. Приходиться йти в формування коаліції Виходить, з іншими. що працюють олдскульні методи досі. І та історія, яка була з таким фльором, романтизмом навколо слуги народу, навколо голосування, яке відбулося, таке тотальне, да оцей оце перемога, ця тотальна. А вже і не могло бути. Її вже і не буде. Чи вони ще мають шанс не буде. якось повернути свою Їм потрібно перебудовувати потрібно, партійну структуру, потрібно перебудовувати імідж, тому що а, ці місцеві вибори це не був заверзм було завершення минулого електорального циклу. Це був перетур, нульовий тур майбутнього електорального циклу. Тим більше, що він відбувався в кризових умовах. В кризових умовах люди тягутіють до того, що вони розуміють до простих а, безпекових речей, і тому, звісно, зіграли старі політичні сили, які мали цей ресурс. Слуги народу максимально зараз вичерпали той потенціал, який ще залишався. А, але збільшити його сьогодні вже не вдасться. Протесту нема. Якщо говорити про карантин весною, які ввели, що ми спортсмени майстри спорту по боротьбі з коронавірусом. Чи доцільно використала влада от оцей такий повний жорсткий карантин? Чи можливо було потрібно було побудувати якусь певну стратегію боротьби з коронавірусом для того, щоб восени ми швидше вступили в другий локдаун і верніше скоріше з нього вийшли, і скоріше за все були б менші? Менша кількість захворювань, і відповідно, менша статистика по поширенню коронавірусу було би легше медичним системі, як мінімум. А, ну очевидно, що задовільно поставити складно. А, карантин цей весною був потрібен, і суспільство відреагувало відповідально. І влада слабо у тоді від але. Карантин це ж але... був як певний кредит в часу. І за це, цей це, кредит абсолютно. часу повинна абсолютно. була влада е, от, от... Ви якусь стратегію побудувати вірніше. Як мінімум стратегію. потрібно було забезпечувати киснем лікарні, як мінімум, налагодити логістику, налагодити систему допомоги найбільш незахищеним верствам населення, виробити чіткі алгоритми дії на різні сценарії, подивитися, де потрібні інституційні нормативно-правові зміни для того, щоб ми могли більш ефективно закуповувати майбутню вакцину. Зараз питання стоїть те, що ми не конкуренті на міжнародному ринку, зокрема через те, що в нас архаїчна система, і ми не можемо швидко реагувати і. Контрактувати міжнародні компанії, конкурувати з іншими країнами, вони просто швидше нас реагують. А в нас чекають, поки нам напише якийсь виробник цієї вакцини, тому що в нас такий протокол реагування. Система так ну коротше, системні вади їх не було вирішено. Тому цей край часу дійсно не було використано. Більш того, сам карантин, коли відбувався, то влада зробила все так, як не потрібно, фактично. З одного боку, а зневірили в суспільство. Тому що пам'ятаємо епіцентри, вілюри тощо. Так далі. Два. Не дали горизонту, а що очікує після карантину. Люди сиділи тиждень, два і не розуміли, там ще місяць сидіти, там ще тиждень сидіти, а що буде після. Третє, не дали компенсаторних механізмів. Цебто люди посиділи, затисли собі паски, з'їли той жирок, який був, наприклад, на е, е, літні відпустки, і після чого зрозуміли, що в них запаси закінчилися, а влада їм не компенсує, а майбутнє не зрозуміло. А для чого все це було? Так само не пояснили. Тим паче, що не пояснили, що це якраз потрібно було на цих низьких цифрах, для того, щоб збити хвилю. Влада вийшла і сказала, та все, все мінувало, біда, все хорошо. Кажуть, ну хорошо, значить хорошо. Всі розслабилися. Ми підійшли до весни в ситуації, коли ніхто не був готовий до того. Ну, ми ж завжди говоримо про те, що багато ну, от, наприклад, там у Єрмака більше радників, да, ніж у Зеленського, але, але тим не менш є велика когорта цих людей, які радять, які щось говорять. Наскільки президент сам знаходиться у вакуумі інформаційному, тому що він з, з одного боку так вийшов і прийшов до нас там з соцмереж, з телебачення з такого активного е, користування інформацією, володіння нею вміння комунікувати а з іншого боку, наразі він просто мені здається, ну. Дуже не, не розуміє, що відбувається, який насправді є стан цієї громадської думки. Направду не знаю, а, і навіть ті інсайди, які є, вони не дають повну картинку для того, щоб зараз от, сказати, я точно знаю, що президент забронзовів, чи не забронзовів, що в нього є людина, чи нема людини. Як свого часу до Порошенка казав, що, що в перший рік, коли прийшов, там журналісти питали, а що ви а, привітали б з ним народження? Порошенка Я сказав, хотів побажати те, щоб в нього залишалась людина, яка може сказати, Петро Олексійович, не правий. От, очевидно, було через рік, що в нього ці людини нема. Чи у Зеленського залишається така людина? Не знаю. Можливо, є, можливо, ні. Проблема здається, тільки в іншому. Що а, вони так само, як і попередники, до речі, це люди, які а, не уявляють слабко уявляють собі, як працює нормальна держава. От, що таке державна от, от, про це хочеться запитати? Чи може бути однією з проблем те, що е, ця влада є некомпетентною в деякій мірі? Да вони всі mm -hmm. у нас влади плюс-мінус некомпетентні, якщо говорити про а, ту державу, яку ми хочемо. А команда попередньої влади вона була компетентна в бізнесі. Тобто, Петро Олексійович відбувся з бізнесу. До того був кримінальний а, світ і їх сматрящих розставляв. До того любих друзів з фінансового сектору, і економіка була підмінена фінансами. До того червоний директорат, які знали, як керувати підприємцями-заводами ракети запускати в космос. Але ну являлася така сфера культури, окрім увісілення. Тобто, у кожного з них були свої вади, і на жаль, в нас немає хорошої школи по підготовці реально політичної еліти і по позитивній селекції для того. Щоб підіймалися краще. У нас негативна селекція працює. В цих умовах сьогодні у влади люди, які вміють будувати бізнес, які вміють вбудовувати комунікації, писати сценарії, але які не уявляють, де місце культури, де місце економіки, де місце державного управління, що таке публічне управління. І, відповідно, є уявлення того, що президент просто сказав, і воно якось має зробитися. А потім через місяць воно не робиться. Через півроку воно не робиться. Що робить Зеленський? Він каже: значить, людина погана там. Треба змінювати, вона себе не виправдала, не показала. А те, що якщо це прогнилий апарат, то ти посадиш туди, умовно кажучи, прогнила машина стара. Хоч хорошого водія, хоч поганого водія, вона однаково їхати толком не буде. Просто поганий водій ще красти буде звідти щось знає, де відкрутити і продати. А хороший водій просто буде психовати, розвернеться і піде і скаже: ну, вибачте, з цим нічого робити. Він сам піде скоріше за все відставку. А, а от як цей апарат збудувати? Оцього цього знання немає, і ціле покладання такого дуже часто нема. Тому і ця ситуація з тим, що команда Зеленського дуже часто відірвана від реальності, mm -hmm. вона скоріше все пов'язана не з розумінням суспільства, а не з розумінням того, як працює державний апарат системності. Немає системності. Просто ще й немає послідовності, тому що з одного боку можна їздити по областях, звільняти там губернаторів, да просто сильною рукою вдаватися, а з іншого боку, залишати там татарова на місці. Я боюся, що тут просто хапаються за того, хто а, а, може вирішити те чи інше питання, хто відповідальний, так само, як з Богданом було. Тобто людина вирішила проблему. Людина приходила і не казала, пане Зеленське, а що робити? Людина приходила і казала, от тут є проблема, її будемо вирішувати отак, а якщо ні, то отак. І за цих людей будуть триматися, тому що які б поганими не були, які би шельма на них не ставили, і наскільки корупційними вони б не були. Це люди, які не створюють тобі проблеми, які вирішують. А коли в тебе мікроменеджмент, і в тебе цих проблем, ти в них захлинаєшся, то хто, хто тобі дає соломинку, ти за неї не хапаєшся. Так. А в результаті, от якщо до речі, заговорили без Богдана краще ніж з Богданом. Я не знаю, у Зеленського треба питати краще. Ну, йому, а те, чи... що ми бачимо по організації, тому що напевно, що і ми це знаємо з його інтерв'ю, які були да, нещодавно, він про це говорив, що він тримав в своїх руках дуже багато м, м, певних таких от адміністративних процесів, але які впливали і на владу. Я думаю, що а, в офісі президента стало менше конфліктів, тому що Богдан був жорстким і конфліктним достатньо з іншими гравцями, а Ярмак е, в цьому плані більше. А, Виважено м'який і вибудовує конструкції більш м'які, контролюючи ситуацію. З точки зору державного управління, я не думаю, що ані Богдан, ані Єрмак є от таким, знаєте, тією перемінною, яка змінює все рівняння. Складно сказати: в чомусь було б краще, в чомусь гірше. Було б системніше, скоріше за все, при Богдані. Але було б можливо жорсткіший конфлікт ніж всередині. І наостанок, чого чекати українцям після виходу з локдауну в січні? Чи які ваше, ваші прогнози? Чи буде третій локдаун? Чи таке взагалі можливо? Я дай Бог нам другий пережити. Другий як? Так, переживемо, обов'язково переживемо. Е, чого очікувати по закінченню другого локдауна? І які чи чи буде якесь таке моральне е, моральна виснаженість людей і соціальне незадоволення і обурення? Ну звісно, буде фрустрація. Звісно, буде. Ну, якщо там мови політич, якщо звичайно, це така колективна депресія. А якщо це, звісно, накладеться ще на те, що ми вийдемо в кінці січня, тобто ще нас очікує лютий. Тобто до весни ще а, місяць цілий, то звісно, це лише посилиться об'єктивними факторами, тому що все таки кліматична історія вона доволі серйозно грає на суспільство. Якщо говорити про економіку, то скоріш за все, це початок року. Ми а, жахливого удару не відчуємо. А багато в чому він перенесений на січень цей локдаун і для того, щоб це відбилося в статистиці майбутнього року, а не в цьому році, коли в нас і так дірка і складно все. Тому я думаю, що нас очікує доволі складний і поки що мало прогнозований період. Також активізується політична боротьба, причому на флангах. Зрозуміло, що на весну будуть готувати розкачувати ситуацію під дочасні парламентські вибори, і цілком вірогідно, що ми вийдемо в цю ситуацію з такою гіперконкуренцією політичною, намаганням добути, здобути ці позачергові вибори. Дуже вам дякую, Олеже. Ми нагадуємо нашим телеглядачам, що у нас в гостях був Олег Сакян, політолог, співзасновник національної платформи. Наразі ми з вами мусимо прощатися, підписуйтеся на наш Ютуб канал, ставте лайки і слідкуйте за нами. Адже у нас завжди найсвіжіша та найактуальніша інформація. Так, друзі, натискайте дзвоник, щоб вам приходили повідомлення про те, що ми вже в ефірі. Ми дуже чекаємо на вас кожного ранку по буднях. А зараз усім до побачення і гарних вихідних.